Дніпро знову в скорботі. Війна триває, Україна втрачає своїх захисників на сході. Рідні та побратими попрощалися із воїном 93-ї бригади Сергієм Валахом, який загинув у зоні бойових дій на Донбасі. 34-річний дніпрянин проходив службу з 2014 року. 20 березня його бойова машина наїхала на міну та зайнялася. Сергій отримав смертельні опіки. У нього залишилися батьки, сестра та вагітна дружина. Бійця поховали на Краснопільському кладовищі. Дев'ятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким Сергія Валаха. Звичайно, його не будемо, не кинемо цю сім'ю, ми будемо їх підтримувати. Жодна сім'я, яка втрачає свого рідного сина або чоловіка, не буде забута, і ми будемо шанувати пам'ять про них. В Дніпрі от за цей тиждень вже ми двох поховали, тому нам це треба пам'ятати. І те, що триває війна, і те, що якою ціною нам дається цей мир в Україні. Пам'ятаємо хлопців, молимося за них, за живих і за спочилих.